Доброго вечора. Ми з України раді усіх вітати на цьому стрімі. Мене звуть Артем Авдієнко, я журналіст. Про події дня сьогоднішнього маємо 242-й день повномасштабного російського вторгнення. Маємо дуже багато подій, вартих обговорення, і ці події просто зараз маємо можливість обговорити з політичним і економічним експертом Валерієм Клочком. Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Валерію, хотів би поговорити про ці от погрози з боку пана Шойгу, що, мовляв, Україна готова застосувати ядерну зброю. Хотів би поговорити також про перспективи перемоги Бориса Джонсона і що станеться у разі, якщо Борис Джонсон не переможе. Хотів би вас попитати ваших думок по заявах республіканців, одні з яких кажуть, мовляв, от ми зараз 8 листопада переможемо і буде Україні менше зброї, а інші республіканці ж кажуть, от ми зараз 8 листопада переможемо, і Україні зброї побільше, тому що, мовляв, то демократ Джо Байден Україні зброю не дає. От про все це з вами хотів би поговорити протягом наступної години. Це, я, знаєте, такий анонс для глядачів зробив, щоб вони зрозуміли, про що піде наша розмова. Окей? Абсолютно не заперечую. Пане Валерію, буду чемно відповідати на всі ваші запитання. Так, так. Але знаєте, з чого хотів би почати? В нас же ж зараз 23 жовтня, і от рівно 8 місяців тому ми лягали спати з миром, а прокинулися ми у війні. Минуло 8 місяців, і від от активного цього російського наступу з бліцкрігом ми бачимо, що Росія перейшла тепер до активної оборони. Вони вже в себе там в Курській, в Волгоградській області будують лінію захисту від вторгнення української армії. І це за 8 місяців. Від бліцкрігу до оборони. Чи можете ви от ці тенденції, якщо їх пролонгувати в майбутнє, чи можете ви дати відповідь, а скільки ще ця війна буде тривати? Таке питання, на яке не дуже хочу відповідати, чесно скажу. Тому я що, знаю, от, я знаю. Да, я коли просто там бачу різні прогнози, ну, от, нещодавно Веніславського бачив, він говорив, де там до 24-го року або щось, там людей або обнадієш, або розчаровуєш. Ну, це є такий момент, і мені тут кожного шкода, і навіть, ну не те, що там себе, да, і ти собі якось малюєш картини, чогось очікуєш, бо я пригадуючи з 24-го, там, знаючи цю історію бомбардування, це реально шок був. То, ну, і для мене також, безумовно, тому що, ну, коли гепало, то, ну, ти не розумієш, ну, як так могло, да, прилетіти до Києва. Воно прилетіло, і тим паче, коли, я пригадую, там, перша ніч у тебе над головою просвистіла ракета, реально, ти, ну, вже потім, да, поняв, що вона просвистіла, зрозумів, перепрошую. Та я до того веду, що ми там, знаєте, малювали собі 11 днів, ну, от окей, да, там 12 днів, різні розмови, от там до 12 березня, чи там до 10, ну, різні дати називалися, воно там все не здійснювалося, ця ескалація. І, звісно, що нині, коли там чуєш один прогноз, то хочеться так, там другий так, але просто треба розуміти, ви правильно абсолютно кажете, що є тенденція. От поява цих оборонних ліній, з яких я вчора реготався, скажу чесно, вже, слава Богу, навчився в умовах війни сміятися щиро, до сліз, і мені від цього приємно. То реально видно, що йде відмивання бабла на Росії. Вибачайте, що так говорю, ну, воно так зрозуміло, да? Відмивання грошей тупе. Сьогодні вже губернатор Курської області Рогов говорить, що ми там облаштували ті доти. Це, коли я дивився фото, ну правда, навіть ми там землянки краще будуємо. Коли там мобіки говорять про те, що вони не можуть дочекатися, коли їм брьовна грузять, да, для будівництва. Це також унікальні. Їх таких прикладів сотні, реально. Це тенденційні до того, що показує незворотність процесів. Ми з вами неодноразово говорили про цю тему. Дійсно, тут є розуміння не в часового проміжку, а тенденційності. Бо всі дії, які зараз вчиняються на Росії, вони, ну, зокрема, Путіним і його командою, і, зокрема, те, що ви сказали про брудну оцю зброю, бомба, це один із показників, те, що робить Шойгу нині, його така активність. Для мене це показник того, що процес йде до завершення. Питання от коли? От реально коли? І тут сказати, що це станеться за місяць, складно. Бо, зрозуміло, Росія не хоче там здаватися, але вона готується, як на мене, виходити з території України. Тому що оці всі тетраедри, так їх називають, тетраедри, да? Кубики, точніше не кубики, а пірамідки в бетоні, які вони там влаштовують, це і саме в Білгородській і Курській області, це ознака того, що вони будуть показувати всьому світу, перепрошую, про що я говорю, який світ, да, своїм росіянам, що вони
будуть отут оборонятися, далі вони нікого не пустять. Але я кажу, ну придурки ви, вибачте, ніхто туди не збирається йти. Ну реально, ну заспокойтеся, нафіг ви нам, не буду використовувати це слово в ефірі, перепрошую, впали, щоб ми туди до вас заходили. Приберіться просто звідси. І потуга дійсно слабша. Від багато таких речей, які вказують на те, що воно завершиться. Єдине, я не буду говорити коли. Усьому свій час. От тут я прогнозу давати не буду, щоб не розчаровувати одних, а інших не обнадіювати. Пане Валерію, тепер до цієї брудної бомби. Ну, ми розуміємо, що от це якраз в дусі Російської Федерації, у разі, якщо вони розуміють, що вони з тих територій йдуть, з наших, що вони не можуть їх втримати, от напаскудіть нам напослідок на цій території, вони можуть. От в нас є чітке усвідомлення, що вони можуть те зробити. І дивіться, я перелічу просто кілька зараз припущень, які лунають. От по понеділках вони нам тепер завдають масштабних ударів. Два тижні тому було масштабних ракетних ударів, тиждень тому масштабних ударів безпілотниками, на носі черговий понеділок і на носі 24 жовтня. І це буде вже 9-й місяць цієї війни. Ну, тобто, у разі, якщо Путін все-таки додаток прив'язується, то йому варто було би щось таке от масштабне влаштувати. Ну, так собі думаю. І заяви цього Шойгу. Міністр оборони Російської Федерації обзвонює колег своїх, обзвонює турецького міністра оборони, британського, французького і розказує про те, що Україна, мовляв, готова використати брудну ядерну бомбу. Ми з вами чітко усвідомлюємо, що це він так наперед готується саме її використати і потім пояснювати всьому світові, що це ж, мовляв, були українці, а я про це вас попереджав, він потім може сказати. Це перший момент. І другий момент, вони мали доступ на ЧАЕС. До сховища відпрацьованих ядерних відходів. Вони з 24 лютого мають доступ на ЗАЕС, Запорізької атомної станції, до сховища відпрацьованих ядерних відходів. Вони могли, використавши це пальне, змайструвати цю от ядерну бомбу, а аналіз спектральний по тому покаже, що це ж, мовляв, ядерне пальне українців було. І Шойгу скаже, це не ми. От на Шойгу, Путін, от на вашу думку, чи підуть вони на цей крок? Чи варто нам цього завтра очікувати? І знаєте, що головне? А як світ це сприйме? Ну, тобто, у разі ми розуміємо, якщо тактичну ядерну зброю Путін би використав, ми вже отримали на те відповідь, ми це вже обговорили мільйон разів. А от у разі, якщо вони брудну бомбу використають, фантазую, на правобережжі Херсонщини перед тим, як звідти вийти. Як це потім сприйме світ, коли Шойгу скаже, це точно не ми, а спектральний аналіз покаже, до прикладу, що це пальне з ЧАЕС? Ну, друзі, я, чесно кажучи, далекий від думки про те, що мова йде про ядерний вибух саме. Чому? Тому що у своїй конструкції словесній він говорить про брудну бомбу. Дійсно, це може бути ваша версія. Абсолютно я її. Ну, як одна із них, це можна розглядати, я її просто тут говорю, що так, це може бути. Але я вам скажу тут, власне, своє бачення, що я зараз бачу і як воно може розвиватися. Право в тому, що буквально щойно, от щойно, поки ми з вами там готувалися до ефіру, відбулася телефонна розмова Шойгу із Остіном. Знову телефонна. Буквально він з ним говорив про вчора, але не про це було. Він позавчора і говорив він з Резніковим. І от щойно повідомили, що ще й така. До цього він телефонував міністру оборони Франції, Туреччини і Великобританії. В Великобританії Уоллес буквально днями був також у Сполучених Штатах Америки. 18 числа він туди літав. Це якраз перед відставкою Лі Траса. Тому, але вся ця історія почалася саме із того моменту, коли в один день виступили Сальдо і Суровікін. Саме тоді Суровікін читав текст із монітору, а Сальдо розповідав так само з монітору. Він читав текст, це однозначно, про те, що треба евакуватися. І зараз абсолютно всі йдуть інформаційні повідомлення, що Херсон порожній, але нібито хтось займає приміщення. Там справа в тому, що на лівому березі, на правому березі залишаються війська в Російській Федерації. Такі повідомлення навіть є із приватних пабліків, не дуже там відомих, але там, де спілкуються росіяни між собою, вони говорять, що дійсно займають приміщення. Тобто, в будь-якому випадку використання, як ви кажете, такої брудної зброї, яка мала б там характер атомний, ядерний, так, то це може наражати на безпеку і саме військових Російської Федерації, в тому числі кадрових і кадирівців. Я безумовно з вами погоджуюсь. Там політика, і що наражаємо, вона нікуди не подінеться. Йому чхати і на своїх, і на чужих.
Тому швидше за все мова йде про руйнування Каховської ГЕС. І Біл сьогодні публікував інформацію і зверніть увагу, вони в той же день, коли вони запустили цю пулю, а це було саме в той день, коли Суровікін читав оцю свою монограму із комп'ютера, вони відразу публікували інтерактивну карту підтоплення лівого берега. Відразу. Це було. Чи його пристань затопить і так далі. І мені так ведеться саме ця брудна бомба, це так вона називається, що, мовляв, дивіться, ми ж дотримуємо всі ваших рекомендацій, ядерну зброю не застосовуємо, а чому не застосовують? Давайте уточнемо глядачам, щоб вони знали. Болтон – це колишній радник президента Сполучених Штатів Америки, зараз неважливо прізвище Сполученого президента, за часів якого він був, реально, тому що радник президента – це радник президента, все, з нацбезпеки, він сказав, якщо передали Путіну, якщо ти застосуєш ядерну зброю, ми тебе вб'ємо. От фізично в'ємо, знищить, так як Сулеймані. Ми з вами, до речі, якщо не зраджує пам'ять, говорили про це якось в ефірі вже. Тобто це також означає, що він боїться використати ядерну зброю. А тут нібито і не ядерна зброя, да? І зараз звинуватиму усіх, і от такий реально лихо зроблять на території України дуже велике. І йому начхати, бо після нього хоч потом. І це вказує на те, про що я говорив, що вони збираються виходити з території України. Звісно, можливо, десь вони залишатимуться там ще поки що на півдні, на сході, Луганська, Донецька область, але вони готуються до виходу, вони розуміють, що вони не тримають ситуації. І от зараз, а для чого це робить Шойгу? Він міг і так би вони могли взірвати, та і все. Знову моє припущення, щойно я писав у себе в телеграм-каналі, що в такий спосіб Шойгу намагається повернути довіру Путіна. Сьогодні Шойгу ж відсунули від процесів управління військовими в Україні, він не дотичний. Цими процесами займається абсолютно інша людина. Хоча, ну як би це так могло здаватися, що його керівник Міністерства оборони на хвилиночку, а він не прийде ні постачанням, ні ремонтом. Йому сказали, лише сформуй стільки грошей тобі треба, і цим буде займатися Мішустін? Мішустін буде цим займатися, реально. Або прямо Путін. Що його на такий спосіб, вже телефонуючи всім і вся, розказує, мені так ведеться, показує Путін, дивіться, я тут активний, в процесах повертайте. Це знову таке моє припущення, але ймовірність того, що буде серйозна катастрофа на Каховській ГЕС, вона дуже висока. Пане Валерію, від себе додам для глядачів також от щодо ваших пояснень про те, що Путіна попередили, що його вб'ють у разі, якщо він застосує ядерну зброю, і що це робили колишні посадовці. Дивіться, тут важливо розуміти, що в американців так і відбувається. Чинні політики, чинні посадовці, вони ніколи не дозволять собі подібних заяв. Але якщо вони хочуть якусь цю думку донести, то це робиться вустами начебто колишніх співробітників, начебто колишніх посадовців, начебто колишніх генералів нині у відставці. Але, направду, це всі розцінюють, всі ці розуміють, що це офіційні заяви, абсолютно офіційні, і виконувати по тому ті погрози буде регулярна там американська армія. Абсолютно з вами погоджуюсь, я про це неодноразово говорив. Пірю, дякую, що ви доповнюєте мене, бо буквально вчора відбулася така цікава подія сталася, коли на телеканалі CBS Сполучених Штатів Америки показали сюжет про 101-ю дивізію повітряно-десантних сил Сполучених Штатів Америки, дивізію, де який контингент якої в численості 4700 чоловік перебуває в Румунії, близько кордонів із Україною. І там була теза про те, одного з бригадних командирів, який каже, що ми готові війти на територію України в випадку ескалації. І отут якраз про ескалацію ми ж і говоримо. Яка саме ескалація може бути, бо Каховська ГЕС – це одна із ескалацій. І в цей же день з'являється повідомлення від колишнього директора ЦРУ, який говорить ту ж саму тезу, що ми готові будемо війти в Україну для того, щоб брати участь у безпосередньо воєнних діях, якщо буде ескалація. І це також ескалація, це загроза мирному населенню, цивільному населенню. Та вибачте, вже навіть на Росії, на болотах, часто пропагандистських ЗМІ, шоу, говорять самі пропагандисти, кажуть, так чекайте, ми ж з військовими воюємо, чому ж по інфраструктурних об'єктах завдаєте ударів. Такі тези вже проскакують, вони є. Хоча там інші, там багато інших, давайте топити дітей і так далі. А що стосується саме американців, то так, оці заяви високопосадовців в колишньому, це прямий посил тому, що буде зроблено з Росією, якщо. Тут питання якраз і знято ядерного вибуху, тому я кажу, я виключаю це на даному етапі, навіть таке провокування. Хоча, знову таки, я не заперечую вашу версію, вона абсолютно має право на життя. Росіяну довіряти, себе не поважати, перепрошую, це так на сьогодні виглядає. Тому, але швидше за все, що вони боятимуться. І втім, Болтон, чому, перепрошую, чому ж його телефонував міністром оборони?
Бо все-таки на даному етапі намагаються вони змусити Україну сісти за стіл переговорів. От давай сядемо, давай домовимося, давай припинимо цю бомбардування, це давай не допустимо трагедії на Каховській ГЕС і так далі. Задайте перед цим Ердоган там про це говорив неодноразово, що Путін пом'якшив і так далі. Все рухається до того. Але, звісно, в цих умовах може бути лише один варіант перемовин. Виходьте на кордони до початок 2014 року, навіть не лютого 2020 року, 2014 року, 91-й рік за великим рахунком. Тоді про щось можна буде говорити. Пане Валерію, я дуже сподіваюся, що ці мої припущення і прогнози щодо використання росіянами брудної атомної бомби не справдяться. Я дуже-дуже-дуже хочу в цьому помилитися. Але дивіться, ви згадали про те, що вони б'ють по інфраструктурних об'єктах, по енергетичних об'єктах, і самі вони в тому зізнаються. Путін на засіданні Радбезу визнав, це мало не вперше, про те, що вони завдають ударів по енергетичній інфраструктурі, і лише по тому Міністерство оборони РФ підхопило і також в своїх повідомленнях стало те казати. Менше з тим, таке от зізнання Путіна. Здавалося б, він розписується в тому, що воєнний злочин він скоює. Але чому навіть з таким зізнанням Росію не було визнано миттєво країною-терористом? Невже світові це не цікаво? Невже світові цікаво залишити ці от дипломатичні стосунки з Росією і продовжувати з Росією бізнес? Адже у разі так, якщо вони визнають її країною-терористом, це миттєво просто перериває усі економічні відносини. Тобто, що, виходить бізнес? Ви абсолютно відповіли на запитання. От чому вони не розривають? Тому що бізнес, на жаль. От в цій частині показовим є, що Латвія свого часу ухвалила рішення щодо визнання Росії країною терористом і Естонії. От буквально це третя країна, Україна, Латвія, Естонія, три країни, які на сьогоднішній день визнали на рівні законодавчому, тобто ухваленням відповідної резолюції в парламенті, країною терористом. Це означає припинення будь-яких зв'язків торгово-економічних із цією країною. А якщо, наприклад, ми часто домагаємося, і я також схильний був до того, щоб визнавати Сполучені Штати Америки це зроблять. Бо якщо брати конструкцію санкційної політики, то найпотужнішим рішенням таким буде саме Держдеп США. Держдеп США вправі взагалі взяти одноосібно, ухвалити, нікого не запитувати. Їм не треба рішення парламентів, нічого. У них така конструкція, у них сьогодні низка країн визнана країнами-терористами, та ж сама Сирія, Іран, Куба. І це означає, що потім, після такого рішення, треба припиняти логістичні зв'язки бізнесові усьому світу. Тому Сполучені Штати Америки на це поки що не йдуть. І я думаю, що це лише поки що. Питання лише часу. Можливо, до нього й не дійде. А визнання іншими, то можливе лише у випадку, якщо залежність торгова не така велика. Зверніть увагу, коли у нас розірвали всі торгово-економічні зв'язки з Росією. От лише нині. Лише нині. А до цього, якось так, я пам'ятаю ці фрази, коли я задавав навіть запитання депутатам з попереднього парламенту, кажу, для чого Мінськ-2? Для чого? Ми пітляли. Це була відповідь в прямих ефірах, воно є, вони кажуть, архіви не горять. Ми так все время пітляли. Кажу, допітлялись, на даному етапі. Так виглядає історія, вона призвела до того, що ми сьогодні маємо війну, реально. Звісно, можна там допустити, що за ці 8 років ми мали можливість краще підготуватися і так далі. Тут дискусія велика, і тут вже політики будуть на цю тему говорити, безумовно. Але що стосується саме визнання на рівні закону країною терористом, то це для багатьох європейських країн покладе край економіці миттєво. Для мене це показовим є навіть те, що сьогодні Сполучені Штати Америки сказали, що вони виступають за підняття скелі цін на нафту. Раніше йшла мова в межах 40 доларів, 40-60. Зараз мова йде навіть понад 60 доларів, лише для того, щоб залишити на плаву російську взагалі у світовому ринку нафти. Тому що без нафти російської світ не готовий справитися, навіть США. І це є проблема, яку впродовж дуже довго тривалого часу замовчували, про яку не хотіли говорити. Тому саме це рішення, про яке ви говорите, воно напряму пов'язане із цим. Це і торгівля, це бізнес, але і це, я скажу так, як є, це безпекова державна функція. Тому що якщо вони зараз повністю розірвуть це, у них все ляже. От реально в Європі все ляже. Вони не готові до цього. Але найстрашніше, найприкріше,
кажу так, не те, що страшніше, що вони не роблять достатньо ефективних кроків в цьому напрямку, навіть на сьогодні. Звісно, не просто. Я був би далеким від того, що, наприклад, тут там саудитів візьмете раз і повернете їм голову в цю сторону. Або іранці ви змусите там відмовитися від ядерної програми, і вони почнуть на повну катушку торгувати нафти з вами. Ну, треба ж бути адекватнішим цьому. Тому не просто ці речі дуже сильно затягнулися, і вони, оцей, знаєте, ця ракова пухлина вирвала, да, в Україні, війна в Україні сталася. Сьогодні от саме ми стали заручниками цієї надскладної геополітичної ситуації, яку дуже довгий час не хотіли вирішувати, її не хотіли бачити, про неї не хотіли говорити. Пане Валерію, про санкційну політику вами згадано. Ми то собі сподівалися, що ці санкції, вони потроху все-таки російську економіку придушать і не буде в Путіна зайвих грошей з нами воювати. От коли ухвалювала, зокрема, і Європа ці от пакети санкцій антиросійських, ми тішилися, що ну треба почекати, коли вони запрацюють, і, мовляв, от тоді почнеться все з Росією погане. Так, півроку ми чекали, допоки запрацює це от нафтове ембарго з 5 листопада, воно має запрацювати. Вони як придумали, це я глядачам пояснюю, як придумали європейці обмежити росіянам можливість нафтою торгувати. Вони заборонили своїм компаніям страхувати танкери, які везуть російську нафту. І от з 5 листопада мало би таке ембарго запрацювати. Але і от півроку дали самі собі європейці, щоб до того підготуватися. Але ми бачимо, що росіяни, направду, використали ці півроку. Вони скупили ці от нафтові танкери. Йдеться про 240 танкерів куплених, які тепер будуть працювати і допомагати Росії обходити ці санкції. Як до того ці танкери допомагали Венесуелі і Ірану. І тепер от цей тіньовий флот буде працювати на Росію. І припускають, що по 4 мільйони барлів на день цієї російської нафти цими танкерами будуть вивозити, перевозити. А я до чого веду? От тепер до запитання. Так що, виходить, ми трохи переоцінили все-таки вплив санкцій? І постійно ця гра відбувається, що росіяни придумують, як ті санкції обходити? Ну, давайте ми з вами трішки раку в 14-й рік візьмемо. Це дуже важливо, тому що фактично перші санкції були ініційовані рішенням ПАРЄ, які стосувалися саме, які запрацювали після анексії Криму. Тоді парламентська асамблея ухвалювала резолюції, рекомендувала країнам не працювати з Росією, бо вони анексували суверенну територію суверенної держави. Це логічно, це правильно. Але якого характеру були санкції? Персональні, десь якісь кампанії і так далі. От згадаємо історію вже неодноразово скандалу із турбінами Siemens у Криму. Це як один із моментів. Потім Північний потік 2, ну і так далі, тому подібне. Санкційна політика справді вдарила по Росії в перші роки. І десь до 2017 року у них було суттєве падіння внутрішнього валового продукту. Дуже суттєве. А після 2017 року Світовий банк, це дані Світового банку, вони є вкриті в джерелах, це не секрет, почала відновлюватися. Тобто вони пристосувалися до санкцій. І вони переорієнтували і шляхи постачання, і так далі. Але справа в тому, що велика частина дохідної частини бюджету, вибачайте за тавтологію, саме російського, була формувалася за рахунок енергоносіїв, які вони продавали до Європейського Союзу. Це величезна цифра. Ну, наприклад, з 24 лютого, як ми згадуємо, от донині, як зараз ми з вами говоримо, то це приблизно цифра в 100 мільярдів доларів. Газ, нафта і вугілля. Ну, це дуже багато. Ну, відверто. Втім, якщо говорити про те, що санкція не спрацювала, давайте ми з вами звернемося до того, що нині відбувається на Росії, і я про це згадував. Мобілізація. Сьогодні знову натикаюся на повідомлення про те, що збирають на квадрокоптери, те, що ми робимо, збирають на носки, збирають на амуніцію, бронежилети, збирають на все. Я перепрошую, маючи такі бюджети, гроші де? Значить, це означає, що гроші, крадуться дуже потужно, це питання номер один, тобто вони не йдуть туди, куди треба було. Друге, на армію грошей не вистачає катастрофічно. Їх реально не вистачає. Ну, як шапка 85-го року, я перепрошую. Ну, це ще я в 90-му році, коли служив, то шапка в мене була 85-го року. Але зараз 22-й рік, тобто якось. І коли він отримує шапку 85-го року. Та в нас вже забули, що це таке. Ми, коли купуємо хлопцям, то ми ще, знаєте, до продавців часто придираємося за те, а чи якісне воно у вас, з якого матеріалу зроблено. Тому що фліс 280, він слабкий, він затирається, а нам треба 310. Ну, хто займається волонтерством, то розуміє, про що я говорю. І я не жартую, я абсолютно серйозно говорю про це. І так всі речі. В них на це не вистачає грошей. І чим далі, тим їх більше не вистачає. Тим паче, отакий нюанс. Чому після початку часткової мобілізації доручення було про виплату грошової допомоги губернаторам? Тобто ти з місцевого бюджету
повинні знайти гроші. Їх в центральному бюджеті нема. Зараз тільки є доручення Мішустіна сформувати координаційну раду, і в тому числі указом є доручення Шойгу і міністру фінансів сформувати кількість бюджетних асигнувань на виплату цієї допомоги з рахунку 190 тисяч по місяцю. Це лише зараз. Тобто, але де ці гроші будуть брати, залишається питання відкритим. Тому санкція працює. Звісно, зараз після переорієнтації ринку, про який ви дуже детально розповіли, є ймовірність того, що надходження від продажу нафти меншими не буде. Але, друзі, Європа не отримає іншої нафти, аніж по тій схемі, яка вже передбачена. Якщо вона буде отримувати цими танкерами нафту, про це буде знати весь світ, да? Європейський, до прикладу, Європейський Союз. Ну так санкційна політика торкнеться Європейського Союзу. І я не жартую зараз. Відносини США і ЄС будуть і Великобританії зовсім іншими. На це Європейський Союз не піде. Це означає ізоляцію Росії і розв'язування рук Європейському Союзу і всьому світу протистоянні Росії. Тому санкційна політика, вона, як би там не було, вона працює. До того ж, яка ціна буде і рентабельність від цієї нафти, якщо її будуть возити танкерами Бог зна куди? Я далекий від думки про те, що там буде 100-200%, як то привикли москалі до цього. Ну не буде цього. Тому і дохідна частина буде. Чому зараз у росіян так багато грошей з'явилось? І за дурнуватої політики Європейського Союзу по третьому енергетичному пакету. Я це говорю абсолютно відповідально і відверто. Вони спровокували на енергетичному ринку ріст цін і дали можливість продавати по дурнуватих цінах по 1000-2-3 газ у Європі. Це загально відомі факти, які не потребують доказу. А зараз ситуація буде дещо по-іншому. Якщо Росія буде розуміти, ну не випадково з Сполученими Штатами була Америка сказана фраза, рентабельність продажі нафти Росією буде трішки більше, ніж собівартість, трішки, то ви будете торгувати. Багато ви торгувати не будете. Тому санкція працює. Я дуже, мені прикро за того, що не було за весь цей час застосовано секторальні санкції, хоч однієї, що, наприклад, брати ту ж саму банківську систему. SWIFT відмикають одному, двом, трьом, п'яти банкам. Чому не всі? Не можуть. Не готові до цього. Світ недооцінив російську агресію і загрозу. Недооцінив. І це доконаний факт сьогодні. Але нині рішення, які вони ухваляться, вони не надто швидкі. Я розумію, важко, складно. Але от, до прикладу, одне, завершуючи. Щодо передачі активів російського бізнесу, російської держави Україні. Це вже можна було давно зробити. Чому не зроблено? Питання відкрите. Пане Валерію, давайте до наших союзників, до американців і до британців. Що ми тепер маємо в Британії? Змагання за посаду очільника британського уряду. Ми тримаємо кулаки за Бориса Джонсона, але знаємо тепер, що в нього конкурент Ріші Сунак. Знаємо про те, що це британець індійського походження. Знаємо про те, що в нього батько мільярдер там в Індії і начебто він є прихильником Путіна. От такі лунають припущення, от такі лунають тому всьому оцінки. На вашу думку, які перспективи перемогти в Бориса Джонсона? І от у разі, якщо він переможе, він повернеться до своєї політики тотальної підтримки України? І у разі, якщо переможе цей от Ріші Сунак, чи невже тоді від британців нам допомоги поменшає? Або ж марно того боятися, і Британія, в принципі, продовжить свою політику союзництва Україні? Я, якщо можна, з вашого дозволу, тут трішки детальніше зупинюся на цій всій історії з Британії, тому що це дуже важливо для розуміння. Ми дещо переоцінюємо британську допомогу. Вона дуже цінна в частині позиціонування. Борис Джонсон ніколи не виляв задом, перепрошую, так, не так, як Олаф Шольц. Да. Він завжди чітко говорив, Росія агресор, допомагати будемо. За період Бориса Джонсона еквівалент військової допомоги був приблизно 3 мільярди доларів. Це приблизно так само, як і Німеччина. Тому в цій частині, друзі, ну, от відверто, але в Німеччині військової допомоги там менше летальної зброї, у британців трішки більше. Тобто по структурі. І ми постійно з Шольцем дискутували. Ну, коли ж ти? Він оце його загравання з Росією, йому зіграло великий мінус. І він тут не правий. Це репутаційна втрата. З Борисом Джонсоном все чітко. Він ніколи, ну, я не випадково тримаю його книгу у себе на полиці. Ви бачите, це книга Вінстон Черчилля, яка написана саме ним, бо він дійсно показує, як треба боротися з агресором, фашистом. Так само, як це робив Вінстон Черчилль. Борис Джонсон так само робить. Але, повертаючи саме до Бориса Джонсона, його відставка, вона була скандальною. Ми знаємо скандали з вечірками і так далі, тому подібне. Але Ріші Сунак також має дуже величезний скандал із своєю донькою.
яка є очільницею IT-компанії в Індії, яка свого часу доплатила в бюджет Великобританії близько 2 мільйонів фунтів стерлінгів. Ну, це також документ. Тому є що підняти усіх, і коли говорять про скандальність, прихильність до російської політики чи ні, то я думаю, що це швидше, знаєте, таке, ну, не те, що чисте політиканство, але багато там політиканства. Великобританії, за великим рахунком, так само, як і Сполучені Штати Америки, незалежно, чи то либеристи, чи то консерватори, але політика спрямована чітко на збереження суверенітету і непоширення взагалі фашизму, нацизму в світі. Ну, який сьогодні уособлює Росія. Будь-хто, хто прийде на цю посаду, не зможе діяти в інший спосіб. Лі Страс, коли свого часу страхувалася у шоломі військовому, що вона зробила за 45 днів? Ну, вона не зробила за великим рахунком нічого. Вона не зробила гірше, але нічого не покращилося. А тепер чому відбулася відставка Лі Страс? Це моя версія. Справа в тому, що заданий мною Волес 18 жовтня літав до Сполучених Штатів Америки в якихось справах, про які ми не знаємо. А 20-го Лі Страс пише заяву про відставку. Ну, звісно, ви скажете, співпадіння? Можливо. А я думаю, ні. Я думаю, все-таки ж наполегливо порадили Лі Страс з огляду на її неспроможність ухвалювати відповідно правильні рішення, які б сприяли б не поширенню російської агресії на території Європейського Союзу, а не випадково війська і Великобританії зараз приймають участь у навчаннях військових на кордоні з Білорусією. Це загальновідомий факт також. Це ж, ну, публікується в пресі, про це говорить багато хто, це відомо. То це означає, що буде інший, хто зможе більш рішучіше діяти. Чи буде це Сунак? Я не думаю. Він бореться за посаду, так, бо такої політики швидше буде притримуватися Борис Джонсон. Ймовірніше за все, він отримав таку підтримку і Сполучених Штатів Америки і повернеться на цю посаду. Тому що, якщо говорити от історію з висуненням Бориса Джонсона, багато йшло розмов про те, що він навіть не потрапить до кандидата. Комітет 1922 у Великобританії, який у консервативній партії саме займається питанням виборів голови партії, який автоматично стає прем'єр-міністром, цього разу змінив процедуру. Раніше треба було затримати підтримку 20 депутатів, консерваторів, які в палаті громад є, ну, на сьогоднішній день їх там всього 357 від консерваторів. Тобто три кандидати всього може бути від консерваторів на посаду прем'єр-міністра. І тепер треба набрати, треба набрати 100 голосів від депутатів, щоб тільки стати кандидатом. Джонсону ніхто не давав, от зовсім. Буквально ще до вчора я там готував відео і робив прогноз, кажу, от в мене відчуття, знайдуть 100. Знайшли 100, є Борис Джонсон, кандидат на посаду прем'єр-міністра. Звісно, серед консерваторів дещо, ну, різні думки з приводу того, чи він стане, я маю на увазі рядових членів партії, саме вони голосують в електронний спосіб, там зараз вирішується питання щодо організації процедури голосування, тому що нема повністю всіх електронних адрес, їх, ну, складний процес, але я думаю, що бюро там справиться з тим, то не буде проблема. Але всі розуміють, що перед загрозою консерватори, так, всі розуміють, що перед загрозою російської агресії дійсно Борис Джонсон один із тих неординарних політиків, який може ухвалювати неординарні рішення, як і Вінстон Черчилль. Я не випадково саме про нього говорю, і в цій частині британці, думаю, не схиблять. Консерватори тим паче, розуміючи, що от на тлі суттєвого падіння рівня довіри до партії консервативної, бо там же ж також підтримка дуже суттєво впала, їм треба політик, який зможе просто от виштовхнути її на передові позиції, бо вибори, які відбудуться в 2024 році планові, так, вони можуть стати достроковими. Цього я не думаю, що консерватори нині хочуть. Їм треба закріпитися добре. Тому там конструкція політична, я там просив так довго пояснення, вона непроста, вона, ну, вказує мені на те, що саме Борис Джонсон стане саме очільником консервативної партії, знову прем'єр-міністром. І найголовніше завдання, яке він буде повинен реалізувати, це створення військового союзу, військово-політичного по Балто-Чорноморській осі, про що він говорив на початку широкомасштабного вторгнення. Це не заперечують і Сполучені Штати Америки, і це не заперечує навіть Європейський Союз, який не готовий зовсім до військової компоненти. Пане Валерію, і більше ж того, так, допоможіть мені зрозуміти, от Борис Джонсон за ті свої скандали з тими ковідними вечірками і підтримку своїх прихильників, коли він закривав очі на обвинувачення щодо своїх союзників-співробітників, то ці претензії з нього вже зняті.
бо він же вже був покараний, да? Він позбувся, втратив цю посаду, тобто за ті свої, так би мовити, злочини він був покараний. Тепер тих претензій до нього вже немає. Він починає, так би мовити, з чистого листа, і виходить ця от ротація, коли його замінила Ліз Трас, а він тепер замінить Ліз Трас. У разі, якщо це станеться, то це ж посилить його, в принципі, позиції. 100%, я коли ця всю історію характеризую, мені так видається, вона надто чітко спланована. Ну, навіть не випадково. Ну, а як по-іншому, друзі? Ну, це може видаватися дуже такою глибокою конспірологією. Мене можна назвати там не зовсім притомним, коли я про це говорю, але ну ми ж не мали прецеденту такого в історії Великобританії, що прем'єр-міністр був 45 днів. Да, попередник її був менше 200, але він в силу обставин біологічних, які покинув посаду, він помер, так? Це було 200 років тому. А вона так легко написала заяву про відставку, ну дивно, правда? І тим паче, Ліз Трас, хто вона по своїй суді, щоб розуміли? Вона вміє вживатися з усіма. Вона була на посадах керівних при багатьох прем'єр-міністрах, не лише при Борісу Джонсону, і на різних посадах. Тобто це політик, яка вміє себе позиціонувати, домовитися, да, скажімо так. Тому я не виключаю, що домовилися з Ліз Трас, бо дійсно, та ноша, про яку я зараз говорю, вона повинна бути за логікою речей реалізована, тому що агресивні дії Білорусі, Росії, вони повинні отримати адекватну відповідь. Ймовірніше за все, на цій посаді краще за всіх впорається саме Борис Джонсон. Але чому саме я говорю про Великобританію? Ідея створення Балто-Чорноморського союзу в чистому вигляді, вона дуже давня, їй вже понад 100 років, ще на початку 20 століття про неї говорили неодноразово, і всі розуміли, що ще тоді імперську Росію треба було зупинити, так? Ну, не зупинили своєчасно. То нині вона має дещо іншу форму. Ну, і це дійсно може підштовхнути країни Східної Європи і частково Західної Європи до абсолютно іншого позиціонування і дещо переформатування. Але в Європейському Союзі не вистачає військової компоненти потужної. Німеччина, на жаль, не хоче на себе перебрати таке повноваження, але вона б могла. Її військовий ВПК, це просто фантастика. Військова зброя німецька – це суперзброя. Я там далекий від того, що я знаюся глибоко на військовій експертизі, але те, що нині в силу обставин війни ти вивчаєш і бачиш, то дійсно це так. Ну і тим паче, німецьке качество, це німецьке качество. Вибачайте, да, що я так говорю. Так, його не заперечиш. Бо навіть можна цвяхи пиляти пилками штіль. Ну це не в плані реклами. Тому зараз, говорячи саме про те, що от, дійсно Великобританія, маючи потужний військово-морський флот, що дуже важливо для контролю в Баренцевому морі, де проводилися буквально ядерні випробування, ну і так далі, вказує на те, що вони можуть саме очолити військову компоненту цього союзу. І це дуже важливо. А такий союз має бути. Європейський Союз давно підштовхує до того, щоб вони створили військове якесь формування, ну, по принципу НАТО, яке б не йшло в розріз НАТО. Але ну ніяк, ну не розродиться, вибачте, сьогодні. І керівництво Європейського Союзу на це не може. Стара Європа, на жаль, сповідує, в принципі, знаєте, таке примирення. Бо, завершуючи, дзвінок від Шойгу був в тому числі і до Франції чомусь. А Збройні Сили України в цьому формуванні готові бути такою армією. Ми довели свою спроможність бути сильною армією, сильнішою за цю так звану другу армію світу. Коротеньку паузу зроблю, до глядачів зараз звернуся. Будь ласка, поставте лайк цьому стріму, тому що я бачу, що дивляться нас набагато більше, аніж ті лайки поставили. Ну і підписуйтесь також на канал. Я нагадаю, що лайки і підписки потрібні заради того, щоб до більшої кількості аудиторії могли ми достукатися. Тому просто зараз, будь ласка, зробіть цей лайк. Якщо можна, ще також ваших думок хотів би попитати по наших союзниках американцях. От ми бачимо якісь дивні заяви республіканців. Одне крило каже, що от ми зараз прийдемо до влади 8 листопада, і Україні зброї, мовляв, від того поменшає, тому що більш прискіпливо ми будемо ставитися до виділення американських грошей, платників податків зі Сполучених Штатів Америки Україні. Грошима, зброєю, допомогою, те все від того поменшає. Нас так попереджають. Інші республіканці кажуть навпаки, от ми 8 листопада прийдемо до влади, коли вибори ці проміжні виграємо, і тоді, мовляв, Україні зброї дамо більше, бо це, мовляв, демократ Джо Байден, чинний американський президент, притримує ту зброю, ту допомогу у Україні. От, на вашу думку, поясніть, чому такі розбіжності серед республіканців і що нам чекати від 8 листопада? Чи нам, українцям, бажати перемоги республіканцям, чи навпаки, щоб демократи залишилися при владі?
І республіканці, і демократи в Сполучених Штатах Америки – це демократи за своєю суттю. Це треба зрозуміти. Можливо, там назви трішки відрізняються одна від одної, але вони просто одні люблять республіканців, а інші – демократів. Все, за великим рахунком так і є. І це так сталося історично, і коли говорять про те, хто палкіше любить Україну, то мені от і видається саме те, про що ви говорите. Я люблю Україну більше, ніж демократи. Ні, демократи більше люблять, ніж республіканці. Звісно, що зараз ідея голосування законопроекту про те, щоб виділити на наступний рік понад 50 мільярдів доларів на фінансову допомогу Україні, це ідея хороша, бо, мовляв, є застереження. Це теж політика. Я далекий від думки про те, що у випадку, наприклад, що республіканці матимуть більшість, невелику, да, знову ж таки, в Конгресі, то вони якось по-іншому будуть голосувати питання, що стосується України. Ну, хто буде, ну, давайте ми гіпотетично допустимо, у Сполучених Штатах Америки говорити, що Росія не агресор. Я далекий від думки про це взагалі. Але от саме оці закиди сьогодні є показником того, що це просто політичні баталії на тлі виборів. Бо ми не повинні забувати за одну таку річ, яка називається ленд-ліз. Закон підписаний 9 травня, показово. І от ми всі говоримо, і я говорю, ми ж не маємо інформації офіційної, що він не працює. Але якось так стається, що майже щодня, тижня, да, ми отримуємо офіційне повідомлення від Пентагону, я наголошую, офіційне, це не мої домисли, скільки військової зброї, конкретно по номенклатурі, на яку суму приїжджає до України. Можна, звісно, говорити, що 40 мільярдів, які були виділені, вони саме в цій цифрі знаходяться і так далі. І фінансова допомога. Та все ж завгодно можна говорити. Друзі, ну працює ленд-ліз. Ну давайте визнаємо відверто. Він їде, і воно буде їхати. І Джо Байдену, який буде перебувати на посаді ще 2 роки, ну не треба ніякого рішення Конгресу для того, щоб ленд-ліз працював далі. Він працюватиме автоматично. І це все буде виділятися. Тому республіканці, демократи сьогодні в Конгресі будуть. Це зараз не важливо. В будь-якому випадку вони будуть ухвалювати рішення на користь України і, окрім того, не випадково проголосований закон про ленд-ліз, яким одноосібне право ухвалені рішення щодо військової допомоги Україні надається президентом Сполучених Штатів Америки, так як було це в Другій світовій війні. Але такий ключовий момент щодо закону про ленд-ліз. Там же допомога передбачена не лише Україні, а й також країнам, які потерпають від російської агресії. Це країни Східної Європи. Не випадково там іде оновлення саме військової компоненти. Тому на рахунок цього я просто от хочу всіх запевнити, треба бути спокійним, це чистої води спекуляція. От не більше сьогодні гра між республіканцями і демократами. І знову ж таки, якщо брати історію там із заявою останню Джо Байдена стосовно того, що я там готовий знову балотуватися, да, в президенти, ну це як в першу чергу для чого робиться? Офіційного рішення нема, але для чого це робить? Щоб демократи були єдині. От і все. Нормальна практика політичної боротьби за владу, яка спрямована лише на реалізацію інтересів держави, як у Великобританії, про яку ми щойно говорили, так і в США. І цьому приклад є дуже цікавий, згаданий мною Болтон, радник з нацбезпеки, при президентові Трампі, який дійсно, ну, можна за великим рахунком, ну, не буду в ефірі говорити, хто він, да, ким його вважає. Нехай залишиться, просто треба почитати книгу про те, як відбувалися взагалі речі в середині Білого Дому за часів Трампа, ну і поспілкуватися з політиками Сполучених Штатів Америки, вони багато цікавих речей будуть розповідати, що ця людина абсолютно далека від державного управління. Так от при ньому, з огляду навіть на те, що він там відмовився від ядерної програми в Ірані, да, також рішення було дуже дивне, при ньому була дана команда про знищення одного з основних терористів на Близькому Сході. Сулеймані, про яку я згадував вже неодноразово з ефіра. Ну, от здавалося б, да? Трамп, який сьогодні толерує Росії, яка співпрацює з Іраном, ну, як він міг? Ну, там не він, система працює, все. Там однозначно так. Ти не можеш її поламати, вона вибудована. Тому я не бачу поки що загроз для нас. Чогось в цьому сенсі не бачу. Ну, і також, знову ж таки, глядачам кажу, треба чітко усвідомлювати, що коли ми чуємо ці всі закиди і ці всі фантазії про те, що от, мовляв, Трамп, ой, перепрошую, Джо Байден не дає Україні зброї в достатній кількості, як ми того просимо, бо це, мовляв, він хоче затягнути цю війну до 24-го року, щоби потім на тлі цієї війни в 24-му році перемогти на виборах президента Сполучених Штатів, отримати новий термін, то треба це розуміти, що це, ну, просто тупа, примітивна, проста російська ІПСО,
інформаційно-психологічна спецоперація, щоб ми зневірилися в наших союзниках, що от, мовляв, американці нам не допомагають, щоб ми розчарувалися в тому, щоб в нас руки опустилися воювати з Російською Федерацією, щоб ми погодилися на програш, погодилися на переговори з Російською Федерацією, мовляв, союзники ж нас не підтримують. От на що це робиться, от подібні вкиди і подібні ІПСО з боку росіян. Вони майстри в тих інформаційно-психологічних спецопераціях, це правда. А ми раз по раз на них чомусь ведемося. Да, от в цій частині, хто слідкує за ніковим простором Росії, зверніть увагу, що до, ми щойно обговорювали останні події Великобританії з обранням прем'єр-міністра Бекера Сунака. Да? От Росія постійно топить за нього. От заходимо в будь-який телеграм, інформаційні повідомлення, він виграє, він виграє, він виграє. От це ж також проросійський наратив. Тому там ще питання, наскільки той Сунак проросійський чи ні. Це ж для російської аудиторії, мовляв, дивіться. Так само, що стосується лендлізу. Тут ж теж ще одна є такий нюанс. Війна, вона, в принципі, з'їдає дуже багато ресурсів. В першу чергу матеріальних. Ну, до прикладу. Знаючи навіть по своїй практиці, допомагаючи хлопцям, завтра ти можеш отримати повідомлення про те, що вся твоя допомога згоріла. От просто-напросто. Потуга, ти збирав 100 тисяч, воно просто прилетіло, згоріло, його не стало. І ти робиш те саме знову. А тепер давайте уявимо ситуацію, що відповідно до офіційного повідомлення Генерального штабу Збройних сил України в нас майже мільйона армія зараз. Це офіційна цифра. Це і особовий склад, це і військова техніка, тому от мені складно уявити навіть, чи має сьогодні в достатній кількості хоч одна країна світу, ну та сама Америка, щоб всю зброю от миттєво передати, в достатній кількості, щоб мільйон чоловік, мільйон особового складу мали достатньо і броньованої техніки, і так далі, і тому подібне. Це процес тривалий, безумовно. Ми б, звісно, хотіли б іншої картини бачити. Ми можемо справедливо нарікати, що їде це не так швидко, як то ми хотіли. Чому справедливо? Бо воюємо в Україні. Це не ми не по телебаченню за цим спостерігаємо, перепрошую. Але, звісно, що так не буде, бо тут же для розуміння ситуації техніка, яка завозиться, вона має поповнюватися. Те самі Польща, згадаємо. Польща ж дуже суттєво, вона відчувала небезпеку того, що після того, як вона фактично вивезла всю зброю в Україну, їй треба було поповнити свої військові запаси. А це сума близько тоді 2 мільярдів євро. Для них це велика цифра. От лише нині вони отримують там системи протиповітряної оборони із Південної Кореї. Тобто це процеси складні, логістичні і так далі, і тому подібне. Але вони не зупиняються, вони рухаються, вони їдуть. І як правило, ну, от ми ж спостерігаємо, вже знаємо, що коли говорять про військову допомогу Сполучених Штатів Америки, то це не те, що вона там приїде, вона вже тут. Бо це говориться постфактом. Це також доконані факти. Ну і на відміну від того, як воно все відбувається на Російській Федерації, ми то отримуємо сучасну зброю натівських стандартів, модернізовану, найкращу з того, що на тепер є. Ну, згадаємо хоча б це от IRIS-T, засіб протиповітряної оборони, якого, в принципі, ще ні в кого в світі немає. А ми на тепер в Україні її маємо. А як воно на Росії все відбувається, абсолютно в протилежний бік там все працює. Вони дістають ті от кулемети «Максим», вони дістають мало не там Т-34 і так далі, і тому подібне. Тобто в них якість армії погіршується, в нас навпаки покращується. Ну і на тому прикладі, як ми бачимо, цей от літакопад спочатку в Єйську, а от сьогодні в Іркутську падають. Літаки. Це означає, що в них і техніка тепер на грані того ресурсу, і пілоти, якість підготовки пілотів. Вибито неймовірну кількість тих от пілотів в Україні, в небі над Україною, збито більше 500 одиниць авіаційної техніки, гелікоптерів і літаків. Це означає, що приблизно там 1000 російських пілотів було збито в небі над Україною. Ті, хто лишилися, вони тепер низької кваліфікації або ж з проблемами і там бояться літати. Були навіть випадки падіння, справді падіння літака, коли навчальні польоти відбувалися, це не стосується Єйську, Іркутська. Перед цим буквально 10 тижнів тому також у них упав літак, там СУ якийсь, я не буду зараз називати модель, не стільки важливо, але також пілоти тоді вижили, тому дійсно якість дуже слабка. А стосовно зброї, то навіть раніше ваші колеги із країн Балтії публікували видання у виданні The Insider, якщо я не помиляюся, інформацію про те, що зношеність російської техніки, вона ось ось наносить, військової. І справді, я от коли зараз дивлюся, ну, ті, наприклад, гармати, які достають, то вони там 40 якихось ще років, їх достають. Заради правди, скажемо, давайте відверто, що його багато. Це дійсно так. І особового складу, і цієї військової техніки багато, але вона вичерпується.
Одним із таких, ну, бачу часто зауваження від своїх глядачів в різних соціальних мережах, вони кажуть, ну, давайте не будеш говорити дурнів, його там ще багато. Я кажу, розумію, його багато, є те, що виробляється нині, чого заперечувати не можна. Дронів лише за повідомленням Буданова Іран готовий поставити по першій партії 1750 штук. Це дуже багато, відверто. Збиваємо багато, але не всі збиваються. Безумовно, ми не повинні недооцінювати противника, це 100%. Але те, що воно старе, те, що воно зношується і поповнювати їм стає все складніше, це також правда. Це заперечити, ну, фактично неможливо, як на мене. Пане Валерію, а щодо участі Білорусі в цій війні? От лунають припущення, що з тим, як почали формувати це от спільне угруповання по захисту союзного государства, то, мовляв, можна казати вже, що і немає жодної Білорусі, немає президента Лукашенка, вже все, закінчилася Білорусь, є тепер чергова область, і ще одна область Російської Федерації, там Путін всім керує, і в тому числі тепер і білоруською армією. Ви знаєте, заради правди так є, абсолютно є, Лукашенко притиснутий до стінки, але проблема заключається в тому, чим же будуть озброювати. Тому що частина особового складу з 9 тисяч, які заявлені, реально, офіційно, ну окей, давайте там 30 їх навіть перекинемо, ну гіпотетично. Але у Білорусі армія вся налічує 30 тисяч, ну 30-40 тисяч, вся армія. Так? Тобто це фактично треба її збільшити вдвічі, забезпечити усім необхідним, в першу чергу, наприклад, харчування і розміщення буде на плечах Лукашенка. Я далекий від думки про те, що в нього достатньо буде до цього ресурсів. Значить, буде не 30 тисяч. Значить, це навіть буде не 9 тисяч, а менша кількість. Тим паче, от снімки із Ябрики, які були останні, да, то показують, що там йдуть роботи, але не так активно і потужно, ну, відверто кажучи. Звісно, це не означає, що там нема загрози. Бо, говорячи саме про кількість озброєння, моніторингові групи, які працюють на території Білорусі, там, звісно, різне до них відношення є, але разом із тим, вони, як правило, публікують інформацію більш-менш правдиву. Вони неодноразово повідомляли, навіть підтверджували інші джерела, і в Україні, і розвідка підтверджувала наша, що вивозять снаряди з Білорусі до Росії. Тобто не навпаки. І це продовжувалося протягом багатьох місяців. Лише за останній місяць вивезено біля 100 танків. Далі ми бачимо повідомлення, що нібито з далекого сходу Росії завозять також якусь техніку і боєприпаси. Я зараз не випадково говорю, просто глядачам от звертаю вашу увагу, уявіть собі карту. Да? З далекого сходу потяг приїхав до Білорусі, а потім з Білорусі поїхав до Росії. А не здається вам, що це одна та сама техніка катається? От просто це видно, ну друзі, реально, а до чого возити? До чого, наприклад, танки Т-72, які необхідні в Білорусі для того, щоб, як вони кажуть, наступати на Україну, вивозити з Білорусі? Ну от питання. Є одне, вони переміщуються на... є одне припущення, як це все відбувається, що, мовляв, Білорусь віддає ту техніку, яку вона має Росії, а Росія везе, знаєте, те, що було законсервовано, задля того, щоб на потужностях білоруської промисловості, про яку кажуть, що Лукашенкові вдалося її втримати з часів Радянського Союзу, на тих потужностях тепер ту техніку відновлювати або ж модернізовувати навіть. От такі припущення, чому ці каруселі відбуваються. Справа в тому, що якщо ми говоримо про танки Т-72, те, що ну, мені відомо, да, з відкритих джерел, так їх навпаки на модернізацію в Росію везли, а не в Білорусі. Літаки так само модернізували в Росії, а не в Білорусі. Білоруська модернізація мені видається дуже великим міфом. Тому і виникає запитання, що власне відбувається на Білорусі, чи там достатньо військових потужностей, щоб вони сформували ударні батальйони. Мені так знову ж таки, чому так це все відбувається, хоча певна загроза є, робиться для того, щоб, по-перше, утримувати військовий контингент особового складу Збройних сил України на північному кордоні. І дійсно загроза є, реакція на це дуже цікава саме у країн НАТО, які почали проводити навчання військові «Залізний Вовк» та «Пума» на кордоні із Білорусію у Балтії і у Польщі в тому числі. І буквально ну, про румунський контингент я говорив. Тому тут ще, знаєте, питання, хто кого переграє. Можливо, навіть цим самим способом Лукашенко зараз спровокував те, що війська НАТО, які перебувають на кордоні з Білорусію, за 10 кілометрів, перепрошую, від кордону з Білорусі, готові за лічені години зайти на територію України і просто припинити будь-який наступ з території Білорусі. І про це говорить, ну, я ж не випадково, директор ЦРУ колишній про це сказав, ми ж сказали з вами, що це фактично теза від посадових осіб чинних у США.
І якщо в такий спосіб думають вони, що вони самі хитродупі, перепрошую, то вони глибоко, то вони глибоко помиляються. Бо буквально у вересні місяці, в кінці вересня, були навчання у Литві, де проходили вони за участі також систем залпового вогню «Хаймарс». Ми знаємо про них, що це таке. Тобто воно також летить дуже далеко. І, знову ж таки, фактично сьогодні Білорусь обкладена з усіх боків. Я далекий від думки про те, що Лукашенко про це не знає. Він розуміє, коли він говорить, що є загроза, він там відчасний і правий. Але загрози не буде, якщо не будеш робити ти її. Ти фактично провокуєш загрозу. У нас сьогодні знову ж таки повідомлення є про те, що на території Білорусі перебувають інструктори іранських тих дронів, які вчать російських військових запускати їх по Україні. Ну, це називається, хлопці, ви дограєтесь. І будь-які дзвінки Шойгу або ще кого, ви вже догадались, вам не допоможуть. Ні до Остіна, ні до Франції, ні до Туреччини, ні до кого. Ви просто-напросто вже підходите до тієї точки біфуркації. І що ми з вами починали? Коли ви прогнозуєте завершення війни? Мені видається ось-ось. Звісно, день-два тижні, не знаю, але ця вже кожен день він справді наближає, бо розвиток подій такий, що Путін загнаний в глухий куток. Каховська ГЕС, його намагання провокувати ситуацію в Білорусі, на сході вистроювати оцю непонятну лінію оборони Зігфріда, да, потім під Білгородом і так далі, тому подібне. Те, що вони реально бачать загрозу Збройних сил України, які активно, хтось знищує дуже активно військові об'єкти на території Росії, да, то це означає, що вам, хлопці, ну, до поразки не так далеко. І це буде катастрофою для всього вашого путінського режиму, ну і туди вам дорога. І нехай вони туди, куди у вас написано на вашому худі. Пане Валерію, я дякую вам за ваш час, я дякую вам за відповіді і пояснення, дякую вам за ваш оптимізм. Валерій Клочок, політичний і економічний експерт, був гостем стріму. До глядачів, будь ласка, прохання про лайк, про підписку і про два слова в чаті. Слава Україні! Давайте просто зараз одне одному це напишемо і дамо відповідь героям слава. Мені надзвичайно приємно кожного разу бачити, як багато людей одночасно у нас в чаті, в Ютубі, славлять Україну. Це мене надихає на те, що однодумців серед українців маю багато, і ми обов'язково переможемо. Пане Валерію, і ще раз вам дякую. На добраніч і спокійної нам ночі. Тихої ночі.